Добрий вечір, шановні глядачі. Розпочати сьогоднішнє наше спілкування хочу із приємного, із привітань. Сьогодні католики і протестанти святкують Різдво у більш ніж 145 країнах світу. Це офіційне державне свято і одне з головних релігійних свят у році. Наша команда долучається до усіх найщиріших привітань, які звучать у цей день в усьому світі. І особливо хочеться побажати усім миру, злагоди, добра і добробуту. Про добробут українців ми будемо говорити під час наших сьогоднішніх ефірів, адже, як відомо, цієї ночі країна отримала бюджет на наступний рік. Тут у студії з гостями ми обговоримо усі за та проти цього документу. Вітайте першого гостя студії, це Михайло Головко, народний депутат від Всеукраїнського об'єднання «Свобода», член комітету з питань податкової та митної політики. Добрий вам вечір. Доброго вечора. Глядачам пропоную долучатися зі своїми запитаннями, зі своїми зауваженнями. Будь ласка, телефон 223-09-71, він уже починає свою роботу, телефонуйте. Пане Михайле, ви, як, власне, і ваші колеги від об'єднання «Свобода» голосували проти ухвалення державного бюджету. Я хочу, щоб ви аргументували свою позицію, але знаючи емоційність депутатів-свободівців, давайте без пафосу, без зради, давайте от конкретно, які пункти цього документу не дозволили вам натиснути зелену кнопку. Отже, гаразд, я попробую без вас без емоцій, хоча важко говорити про такі бюджети без емоцій, будемо говорити цифрами. Тобто, якщо порівняти, знаєте, це воно виглядало так, що вчора біля трибуни Верховної Ради ми дивилися, наприклад, сцена, виходить голова колгоспу, такого розграбованого, знаєте, зруйновані ферми, вкрали всі корови, комбайни і трактори теж поламані, вже розібрані. Колгосп забрав землю, інший колгосп забрав. Ну, і вони тут розказують, той голова, працівникам про те, що от як їхній колгосп засвітли майбутнє, кому дійде до шляхом до комунізму. Це десь так от вчора виглядала позиція Яценюка. І якщо подивитися по цифрах, бо ми ж його побачили останні за годину перед голосуванням, остаточний варіант, і ми почали аналізувати, ну, звісно, перше, там, як волосся стає дибки, що це бачиш? Ти бачиш, цей бюджет побудований такої піраміди боргу. Тобто, практично, так, стаття доходів в нас вийшло 592 мільярда, а стаття видатків 684,5 мільярда. Тобто 92 мільярда – це дірка офіційно в бюджеті закладена вже на цей рік. Читаємо далі і ми бачимо. Тобто ми 100 мільярдів витрачаємо на обслуговування відсотків боргу української держави і 217 мільярдів – це в бюджеті в нас йде на зовнішні запозичення і внутрішні запозичення, тобто на борги. Плюс у нас записано ще 38 мільярдів, не менше, просто там написано так дуже цікаво, в Національному банку уряд має право запозичити не менше 38 мільярдів гривень. Тобто, ми додавши цю суму, то ми отримуємо десь 350, майже під 400 мільярдів таку дірку, яка там частково перекривається лише тими позиками. І говорити, розумієте, що це більше, ніж половини взагалі дохідної частини. Тобто, можна сміло, ствердно сказати, що Україна банкрот. Адже дійсно, вони навіть в бюджеті, перша, яка одна із перших стрічок прописала, що український сукупний державний борг становить в Україні 1,5 трильйона гривень. І це більше, ніж 90% до ВВП. Як вони думають жити, ну, далі це просто нереально. Я думаю, що дійсно нас чекає велике соціально-економічне потрясіння. Цей бюджет, він повністю є антисоціальний. Якщо говорити по цифрах, він знищує, в першу чергу, наших освітян, медиків і так далі. Давайте зараз про це будемо детальніше, а я хочу про борги. Я почитала, що ви маєте диплом магістра за спеціальністю міжнародна економіка. Правильно? От на місці, умовно кажучи, Кабінету міністрів все-таки відкидати те, що розраховуватися з державними боргами ми не можемо. Що би ви запропонували, щоб не було ось цих понад 300 мільярдів дірки? Дуже просто. То, звісно, що ми вчора, окрім бюджету, ще ж голосували за зміни в податковий кодекс, так? І, ну, якби ми не голосували Всеукраїнське об'єднання «Свобода», але парламент, депутати проголосували і ухвалили зміни до податкового кодексу. І в тих змінах вони в черговий раз знову проігнорували «Свободу», не підтримали наші пропозиції, які ми пропонували, де взяти кошти в бюджеті. Тобто ми запропонували, де можна понад 100-150 мільярдів додатково знайти до українського бюджету. Але
навіть і більше, якщо порахувати. Наприклад, той самий прогресивний податок оподаткування, щоб багаті більше платили, все ж таки малий середній клас і бідні не платили менше. Тепер ми говоримо далі. Пропонували, наприклад, податок на розкіш ввести. Замість того, щоб податковувати там квартири, давайте краще податковувати яхти, вертольоти, літаки і такі, і інші там предмети розкошу. Тобто саме золото, там інші там дорогоцінні метали, які продаються, теж додатково можна оподатковувати. Давайте, де можна взяти кошти, адже Україна є дуже багато держав, у нас є той самий же бурштин, так, ми видобуваємо золото, алмаз, у нас є газ, нафта, все практично своє є. Ну, звісно, до речі, в цьому бюджеті знову ми дотуємо Укргазвидобування, нафтогаз України. Відповідно, ми пропонували, наприклад, Яценюк запропонував чергово збільшити бюджет, відкривати казино по всій Україні і останні копійки витягувати в народу, так, ну, з кишень, бо ж люди, якщо не мають вдома за що їсти, то він бере останні гроші, пробує, ну, може, от доля, фортуна з йому підвернеться, і він виграє, і отримує джекпот, і закриє всі свої проблеми. І йдуть так, закладають квартири, машини, і взагалі потім опиняється на вулиці. Так, он, то цю тему закину. Слава Богу, парламент цю норму йому відхилив, а ми пропонували, давайте ми знайдемо більше 10 мільярдів додатково кожен рік доходу, якщо ми повернемо контроль держави над лотереями, над державними лотереями. Ну, але ж от в цих пропозиціях про казино там були і лотереї. Послухайте, правильно, лотереї, казино, але це було зроблено під одну кампанію, монополістом якої, там, верніше, кампанія Яценюка, яка мала там оборот не менше 3 мільярдів, тобто ми розуміємо, що це заздалегідь писався бюджет. І саме основне ви розумієте, що так, вони б отримували надприбутки, але для суспільства це було б катастрофа. Тепер дивіться, що до лотерей. Дуже просто. У нас сьогодні в Україні діє 3 офіційні компанії, які зареєстровані в Росії і які практично не сплачують податки в Україні. Вони друкують там білет і виграші ці ввозять його кошти з України туди. Ми пропонували, щоб все ж таки закріпити за повноваження за Міністерством фінансів, за Монетним двором України, щоб тут у нас друкувалися білети, все це фіксувалося, йшло в бюджет, сплата всіх, і ми б отримували порядка більше 10 мільярдів додаткового коштів до бюджету. Ті норми, пропозиції, які ми давали, закони, вони наші відхилили. Ліквідація по приватних монополій, закон про повернення стратегічних підприємств в державну власність і так далі. Зміни до податкового кодексу, цю прогресивну школу, що ми пропонували. На жаль, це парламент не підтримав. Тому що я хочу сказати, що сьогодні ми живемо дійсно на кредитній голці. Вони побудували таку економіку, що вони беруть новий кредит, щоб гасити старі кредити. І це триває до безкінечності. Уряд не збирається це нікому нічого віддавати. Вони відверто кажуть, їм байдуже, який буде той бюджет, чи на нього можна вижити, чи не вижити. Головне, щоб дав МВФ черговий транш. І вони його зможуть вкрасти. Але ж ми побачили, що системна брехня Яценюка говорить про те, що скільки, що нам дали дуже багато грошей, і ми не знаємо, де вони поділися. От згадайте, минулого тижня, позаминулого, як Яценюк вийшов до трибуни і розказував про те, що типа звіт нього був, ну як звіту ми так ніякого не почули, що от йому попалася країна в дуже важкому стані, що в золотовалютні резерви були 6 мільярдів. Але ви зайдете зараз на сайт Національного банку за березень місяць, і ви побачите, що на той час золотовалютні резерви, а він в лютому прийшов до влади, так, Яценюк, встановили 15,5 мільярдів доларів. А коли прийшла Гонтарєва, тобто за 3 місяці кубів, збільшивши їх до 18 мільярдів, тобто на 3 мільярди ще більше. А потім їх стало 6 мільярдів. У мене виникає питання, було 18, стало 6. Де поділося 12 мільярдів? Раз. Друге. Міжнародний валютний фонд, Сполучені Штати, інші країни дали ще 17 мільярдів кредиту. Це майже 30 мільярдів. Ми не отримали ще всі 17. Почекайте, ми отримали... Там по транчах можна порахувати. По мільйон, це мільярд 700. Ні. Перший рік було 8,8. Перший рік 8,8. Ну, а як же? І ви можете перевірити. Там на сьогоднішній день нас майже практично 17 мільярдів. Там вся програма 17 мільярдів. Набагато більше. Вся програма набагато більше. Це ще раз кажу. Тобто в нас виходить майже 30 мільярдів, яких ми мали, тобто утримала Україна. Верніше, вони пропали, бо частина з них була в резерву золотовалютної, частину ми отримали кредиту. І в мене виникає питання до прем'єр-міністра, голови Національного банку і міністра фінансів, а куди ж ділися гроші, випарилися? І тому, звісно, що вони зараз про це розказують, що ніяк по-іншому варіанту ми жити не можемо, ніж тільки брати кредити. Я вважаю, що це є злочинна і хибна політика, і ми її таку політику не підтримуємо. Давайте слухати глядачів. Добрий вечір вам. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, я от
этот участник старой войны, так, инвалид первой группы. У меня пенсия 1600 гривен. Теперь Яценюк на следующий год уменьшает пенсию, ну, уменьшает пенсионный фонд. И получается так, он объясняет, что 90% пенсионеров, с них будут снимать там податки, или как их называется, будет снимать. Вот. Но, значит, 10% это то, остаются, которые не с них не будут. Значит, я попадаю в 90%. Значит, у меня 1600 гривен, и с меня будут снимать еще деньги, еще пенсию. Там така ситуація. Насправді, дійсно, це є ганебно, що сьогодні ми, ну, якби, взагалі уряд держави додумався до того, щоб оподатковувати пенсіонерів. Ну, це повний маразм, я враховуючи, що, каже, гроші під ногами, в олігархів вони їх не забирають, а натомість забирають останню копійчину в навіть наших літніх людей, тобто в пенсіонерів. Ну, це цинізм. По-друге, там сума ця, вона дуже дрібна, по-моєму, близько від мільярда, до 3 мільярдів гривень. Тобто це не є такі кошти, з яких варто би людей обдирати і так далі. Яценюк з економіки з пенсійного фонду близько там 27 мільярдів, тобто що він прописали на цей рік. Оце якраз з тим оподаткуванням зменшення. Ну, дивіться, минулого року, не знаю, чи були внесені якісь зміни, але минулого року податковувалися пенсії вищі за 3600. Так, цього року це 400, так як вони прописали. І, ну, але ви врахуєте той факт, що ну, чи шкіра коштує тої виправки. Це раз. Хіба 4 тисячі – це такі великі гроші, що їх треба оподатковувати. Це при сьогоднішніх цінах, на тарифи, на комунальні послуги, на ліки, які коштують захмарно для людей. Люди пане Михайло, але дивіться, середня зарплата водіїв тролейбусів, не знаю, адміністраторів в супермаркетах – 2, 2,5, 3. І вони платять податки? Ну, мені здається, що так, я розумію, що ви мені зараз будете говорити про те, що гроші в олігархів, згодна. Але, ну, так само, якщо їх не беруть в олігархів, а беруть в простих людей, то давайте брати у всіх простих людей. Я хочу сказати, що простих людей взагалі не потрібно брати. І ми проти цього виступали. І цей воєнний збір, і так далі, який 1,5% заробітної плати всіх пропонували, ми взагалі проти цього виступали. Ми казали, давайте, є люди, декларують свої доходи, хто задекларував там більше мільйона в рік, будь ласка, хай за це платить. Там той 10 мільйонів, значить, стільки там 5 чи 10%, той там 100 мільйонів, там 20%, той там мільярд, там, і так далі. Тобто прогресивна шкала, ми це пропонували. Тобто податок на війну перекласти не на людей, а на олігархів. Але це нас знову ніхто не послухав, закон ще є, його можна проголосувати будь-яку хвилину. Тих саме тут, я не вважаю, що є потреба зараз навіть тих самих людей, які в межі середнього рівня, їх оподатковувати, забирати там 15% їхніх. Краще швидко провести інвентаризацію пенсійного фонду, правда? По-перше, у нас пенсійний фонд, сьогодні там дирка, його стягає 165 мільярдів, тобто по потребах. Вони там заклали на цей рік 145, от, ну, але я знаю, що реально, ну, тих 27 мільярдів Яценюк ще забрав за рахунок тих пенсій, податкування, але все рівно. Тобто, я вважаю, що такими кроками ми просто знущаємося з людей, з людьми. Тому що люди наші, українці, вони є найбідніші. Ну, це правда. Зараз весь світ говорить про це. Всі офіційні видання економічні, там, Bloomberg, інші, там, які doing business і так далі, які говорять наступне, що Україна займає найнижчі показники в Європі по заробітних платах, по пенсіях, по соціальному захисту, по рівню життя і так далі. У нас стрімко падає економіка. Він розказав, що він заклав інфляцію 12%, підняття пенсій і заробітних плат. Але ж інфляція на цей рік прогноз 40% чи 42%, там вже цього року 42% було. Тобто, ну, про що ми говоримо? У нас за 2 роки 70% інфляція. Людей, ті кошти, вони не вартують. Плюс ціни ростуть на все. І звісно, що при таких умовах, ну, люди в відчаї. Я просто вважаю, що те, що зараз у нас і твориться, ну, це практично майже геноцид. Ви б поїхали на кордон, якщо ви не були останнім часом, поїдьте, що робиться з Польщею на кордоні. Там черги стоять українці, вони аж чорні від біди, які думають, як втікти з тої держави, щоб прокормити, знайти роботу, щоб небудь заробити рідних. Давайте не будемо розказувати глядачам, як важко живеться українцям, бо кожен з нас це знає сам. Є у нас ще додзвонювач, але я все-таки, от BBC,
Програма, ухвалена у 2014 році з МВФ, передбачала отримання кредитів на 17 мільярдів доларів, але в 2014 році Україна отримала лише 4,6 мільярда доларів. 8,8, але це тільки з МВФ. Але ви не рахуйте, скільки мільярдів ми отримали від Німеччини, від Сполучених Штатів Америки, від інших країн. Тому треба дивитися сукупно. Я думаю, що, звісно, що Міністерство фінансів може детальніше дати інформацію, але те, що я, наприклад, знаю на сьогодні, що це близько було 17 мільярдів. Давайте слухати глядачів ще. Добрий вечір вам. Добрий вечір. Говоріть. Справді всім дуже важко, країні дуже важко, і ми всі дуже нуждаємося у підтримці і боротьбі, даже можна сказати, депутатів за виживання, тому що насправді геноцид у державі. Правильно. Мене приятелька, ми працювали з нею колись в Кабміні, вона сказала таку річ, вона явно підтримувала Януковича все, але коли він пішов, розчарувалась, зрозуміло, і сказала таку річ. Отримує вона ліки, як хвора цукровим діабетом, а зараз їй не дають тих ліків. І вона говорить, бандит не давав лікарства, а ці демократи, це ж, розумієте, посилають її зовсім в інший бік. Насправді геноцид. Я абсолютно її підтримую. Все, що робиться, це чистої води геноцид по всіх пунктах. Культура, освіта, медицина, послухайте, все абсолютно. Послухайте, шановна глядачко, і ви, пане Михайле, ну давайте не розкидатися такими словами. Правда. Тому що, якщо ми говоримо, що Голодомор 32-33 років був геноцидом, і, ну правда, ну сьогодні важко, я згодна, неправильна політика, але давайте от, тим більше в такий святий день, давайте не розкидатися добре, такими я словами. Я просто скажу, наприклад, ну, знаєте, це слова вічаю людей, але сьогодні правда, подорожчання на ліки і саме основне скорочення фінансування медицини більше 10%, освіти 16%, безробіття, ну тобто скорочення робочих місць на 10%, зменшення фінансування культури на 40%. Ну це як це називати, ну теж важко. Тобто, пам'ятаєте ту історію, славнозвісно, коли під час війни до Черчилля принесли бюджет затверджувати, і він так гортає, каже, я не бачу тут стрічки культури. Ну, кажуть, яка культура? У нас війна. Він каже, ну, послухайте, ну, якщо у нас не буде коштів на культуру, то для чого тоді ми воюємо взагалі, якщо у нас не буде депутати, культури? Почекайте, вам ж пропонували проголосувати за фестиваль в мільйон доларів. Чому ж ви відмовилися? Ми ж зрозуміли, що насправді ж це просто банальне відмивання коштів було. Ніхто не проти фестивалю. Ми їх проводимо особисто, навіть, до речі, з Українського об'єднання «Свобода», наша політична сила багато проводить фестивалі, патріотичні пісні і різних заходів, каже, і набагато меншими, в 100 разів, можна так витрачає на це менше коштів, ніж це, що хотіла зробити влада. Просто під ту графу вкрасти мільйон черговий. Тобто, давайте, ну, говорити щиро і відверто, це раз. По-друге, ви кажете, геноциду нема, ну так, але ми подивимося на приріст населення, на тисячу людей. Україна займає, відповідно тих даних, 223 місце, практично передостаннє місце в світі. Ну, тобто, по темпах, розумієте, ну і це нас жахає, тобто темпи зменшення, скорочення населення в нас одні з лідируючих. Плюс війна. Плюс війна. На жаль, поки що тільки двоє. Ну, от. Так. Але я ще молодий, ще встигну. Так що це, будемо працювати над тим. Тому хочу сказати, що це, що повинно дійсно, перша програма, але тут розумієте, коли ти говориш про це людям, люди кажуть, ну а як, я в таких умовах, тобі держава нічого не допомагає. Це не так, як в Каддафі в свій час, коли ти народжувався, тобі зразу квартиру давали, 60 тисяч доларів на рахунок, безкоштовна електроенергія, там найдешевший бензин у світі, і 5-10 безкоштовна освіта і все інше. Сьогодні ти народжуєш дитину, в тебе позабирали, поврізали виплати на дитину, памперси, скільки коштують, 600 гривень, так, упаковка памперсів, тобто чи це саме дитяче харчування, і тобто молоді батьки, вони розуміють, ну вони просто не дають собі ради. Тобто держава не допомагає, не створює умови для того, щоб українці народжували діток. І це теж є біда, це реальне, ото вже геноцид, розумієте, це штучне створення умов таких, щоб ми просто не відроджувалися, щоб ми не розмножувалися як нація, щоб ми вимирали. Тому ми маємо дивитися з того, з іншого принципу, створювати умови такі, давати дешеві кредити, наприклад, для молодих сімей на житло. Тобто, скільки видала держава за цей рік, скільки молодих пар отримали свої квартири? Ну, от скажіть, я цього не знаю, немає.
немає таких інформаданих, тому що програми ті не діють, кошти не йдуть. Сьогодні а кредит... діяли колись? Були навіть період такий, що працювали. Якщо сьогодні Нацбанк 33% облікову ставку дає, то, перепрошую, для приватного сектору бізнесу ставка понад 40%. Який бізнес такі умови витримує? От це називається вмирання, дійсно, закручування гайок у нашому бізнесі. Це скорочення робочих місць, більше 10%, вже 2,5 мільйони безробітних. І це правильно, кожне четверте підприємство закривається. На 22% в рік у нас впало виробництво на промисловість. Тобто ми сьогодні побили темпи падіння ВВП. І Україна сьогодні займає... стрімкіше падає. Ну, якщо в нас два роки тому було 182 мільярди ВВП, сьогодні в нас 80 мільярдів. На душу населення було 4 тисячі, а зараз 1800 доларів. Про що ми далі можемо говорити? Ну, єдине, що, ну, знову ж таки, заради справедливості, давайте уточнювати, що таке падіння виробництва промисловості, це все-таки воно пов'язане із війною на Сході. Ну, правда пов'язане. Ну, давайте так. Звісно, війна теж свою роль зіграла, і це є теж в цьому якийсь фактор. Але ну, можна щось писати на війну. Ми два роки маємо війну. Ми пам'ятаємо, як вже уряд побудував Яценюк стіну, славну, звісно, за 4 мільярда. Тобто, ну, давайте, я розумію, можна багато сказати, списати на війну, але ну, подивимося тоді, добре, а чому під час війни ми... не збільшили виробництво на ВПК, військово-промисловному комплексі України. Чому в нас понад 200 заводів, які ВПК є, так, не завантажені в три зміни роботою, робочі от місця. Я цікавилась військових експертів, вони кажуть, не все людям розповідають, не все можна знати, все у нас завантажено, все у нас працює. Ну, давайте не так. Насправді, ну, я не знаю, хто вам там вас обманював, але насправді вони передбішують. Далеко не так. Я зустрічався із директорами заводів, і в тому числі навіть київський танковий, який працює, на жаль, в одну зміну, а не в три зміни. Це раз. По-друге, ми ж проект постанови зареєстрували, були, щоб закрити борги по Південмашу. Пам'ятаєте, який сьогодні випускає найпотужніші ракети в світі, одні, так? Він має борги і скорочує людей, і люди безробітті. Ви на Арсенал поїдьте. На Арсеналі зараз працює 300 чоловік. Раніше працювало 30 тисяч. Тобто в тому самому вже в нашому рідному Києві. Про що це говорить? Тобто в нас зачищається ціла галузь, розумієте? Наша зброя одна з найкращих в світі. Ми входили в дев'ятку, в дев'яте місце займали по експорту. І ми сьогодні в цей час могли би повністю завантажити наше ВПК, ми створити робочі місця, переозброїти армію, розумієте, і запустити економіку. І проблеми були б інші. Але для цього має бути державницький підхід. А у нас сьогодні президент їде і замовляє стару поломану техніку з Америки чи звідки. А потім ще будуть виділяють гроші на запчастини звітам і присаджують нашу економіку якраз залежності від інших країн. Не розвивають своє. Тобто таке враження, що ніби свідомо це роблять. Розумієте? Давайте ще слухати людей. Доброго вечора. Добрий вечір. Говоріть. Я хотів два запитання задати. Скажіть, будь ласка, от на ваш погляд, як депутата Верховної Ради України, Арсеній Петрович наступні три роки також буде подавати проєкт державного бюджету на наступні роки в кінці грудня? Це перше запитання. І друге запитання. Скажіть, будь ласка, от прийняття бюджету, державного бюджету політичними партіями, це чи не означає це, що ці партії, які проголосували за проєкт бюджету, беруть на себе відповідальність за наслідки того, що вони прийняли в державному бюджеті і у змінах до податкового кодексу? Це прекрасно. Друге запитання просто прекрасне. Дякую. Дякую. Дуже слушне запитання. Повністю з вами згідний. Звісно, що відповідають ті сили, які голосували за зміни до податкового кодексу в такому варіанті. Так, і це є якраз політичні партії, які входять в коаліцію таких Народний фронт, БПП, Самопоміч. Але і відповідають ті ж самі партії, які голосували за цей бюджет, в тому числі радикальна партія Ляшка, яка не входить в коаліцію, але все рівно проголосувала, і там різні називають умови, що вони з цього вигоди отримували, і так далі. Але коли ми пам'ятаємо, як їхній лідер Олег Валерійович заявляв, що в ніякому разі вони не будуть голосувати, швидше небо впаде на голову, але все ж таки проголосували, значить небо впало на голову і проголосували за цей бюджет. І я хочу сказати, повністю політичні партії, які голосували за таке, вони несуть відповідальність. Це по-перше. Це ще одне. Щодо
чи в наступних роках знову прем'єр буде подавати нам під Новий рік ухвалювати там вночі бюджет. Я сподіваюся, що звісно, що до наступного Нового року ми вже того прем'єра не будемо мати. У нас буде зовсім інший прем'єр, і новий уряд, нова коаліція, і можливо навіть новий парламент. І українці все ж таки повинні дати зрозуміти владі, що не можна дурити до безкінечності народ, що рано чи пізно за свої слова треба відповідати буде, а не обманювати в черговий кожен раз. І я переконаний, те, що це є знущання над парламентаризмом, над демократією, над законами України, що ми не бачили того бюджету, який мав бути ще 15 вересня, що не було його належно, не обговорювали, що, звісно, що голосували практично вночі свідомо, коли не дали можливості нормально обговорити, що це все скопом робиться свідомо, просто будь-що проголосувати, ну, якби, головне, щоб отримати цей транш. Я думаю, що нам повністю треба міняти підхід. Якщо країна не має прозорої системи роботи, то ми ніколи не побудуємо дійсно сильну міцну державу. Далі будуть схеми, далі будуть крадіжки, закладені будуть такі, як ми там виявили, статті видатків абсолютно смішні, які просто витягують мільйони і мільярди з українського бюджету. І тому українці ніколи не житимуть гідно і достойно. Тому що вони всі присмокталися до цього. От, і є там вже група, яка роками сидить в Мінфіні, в податковому там комітеті, які вже ці все руками контролюють, і ту кожну, як то кажуть, цифру не пропустять пов себе, яка має йти там для них. Добре, тому... давайте так. Який план дій у «Свободи»? Тому що я так розумію, що настільки вас не влаштовує прем'єр, ну, як і всю Україну, власне кажучи, що ви навіть готові об'єднуватися з опозиційним блоком. Ви розумієте, про що я? Про рішення Київської облради. Що саме? Ну, де «Свобода» і опозиційний блок ініціювали звернення про висловлення недовіри уряду. Слухайте, ми ініціюємо звернення щодо недовіри уряду і в парламенті, і у всіх радах. І, до речі, дуже зараз багато у всіх радах голосують за недовіру уряду Яценюка. В тому числі в тих радах, в більшості половини України, де є «Свобода» і де нема опозиційного блоку взагалі. Бо, на жаль, в Київраду, вони, обласну раду, вони зайшли. Так? А, наприклад, в інших західних України їх там немає. І там «Свобода» теж саме вимагає. До речі, навіть за недовіру уряду Яценюка проголосували його рідні Чернівці, місто, Чернівецька міська рада. Там своєму земляку, своєму виходцю Яценюку, навіть його рідне місто сказало, що «Сєня, давай вже до побачення, бо ти вже так всіх замучив, що просто далі немає». Який план? От ви бачите реальні механізми, ну, щоб бачу змінити першим, голову? Послухайте, а що таке, виходить, в нас що, крім Яценюка, ніхто країною керувати не може? Ну, вже не накерувався. Я достатньо у нас розумних, толкових людей, і в яких гідні управляти нашою державою. Ми готові розглядати різні кандидатури, ми готові навіть свою кандидатуру запропонувати, але ми розуміємо, що хто готовий в таких умовах в тому парламенті брати, чи це буде вже новий парламент, ми цього не знаємо. Взагалі-то ми виступаємо за перезавантаження повністю разом з парламентом, з тою коаліцією брехливою і всіх їх відправити, бо що не треба було дурити людей, і люди побачили оцінку їхнім діям. Це раз. Друге. Давайте ми поговоримо про це. Щодо Яценюка, ну я перепрошую, ну як ми можемо голосувати бюджет, людина, яка має нуль рейтингу довіри в Україні, йому голосують недовіру, в парламенті збирають підписи за його відставку, а він пише бюджет і формує бюджет, за яким ми маємо жити наступний рік. Тобто, ну, тут, слухайте, він ще не прозвітував за 2 роки своєї діяльності жодного разу. І його вже давно готують відправити відставку, а він нам розказує, він там жити наступного року. Але формально він законно обраний прем'єр. Формально, правильно, формально його... він мав 11 грудня прозвітувати, а він цього не зробив. Давайте ми послухаємо ще запитання. Добрий вечір. Добрий вечір. Говорить, я хотел бы спросить у вашего гостя. В новом бюджете повышение зарплаты депутатам опять 17 тысяч и на помощников 25 тысяч. Они довольны уже стали или нет? Спасибо за ответ. До речи, это тоже нонсенс. Чому помічники депутатів отримуватимуть більше, ніж самі депутати? Ну, насправді, я до кінця цього не зараз не можу сказати, але я хочу сказати одне. Там на фонд, якщо давали, наприклад, зараз цей фонд становив 12 тисяч гривень. Тобі це не означає, що це один помічник отримує 12 тисяч гривень. Якщо там збільшили зараз в бюджеті до 25, тобто в тебе є можливість 4 мати помічника до 4 працівників на державній службі. Тобто тих 25 тисяч розподіляється, наприклад, між 4. Тобто це в такому. От якщо зараз 12 тисяч розділяється на 4 помічників, так можна ж і більше тоді не держслужби, а просто на контракті.
то зараз, якщо там збільшили до 25, то це не означає, що більше. Що докажу? Ну, я не голосував за цей бюджет, я вважаю, теж неправильно. Я розумію, що, можливо, це звучить як там частково популізм, що там не можна піднімати, бо все ж таки навіть депутат, який отримує 4600 в цей час, ну, це практично нереально. Але ми говоримо, давайте повічі дивитися, чесно. Ну, а як тоді мають жити прості українці, вчителі, лікарі і так далі? Ну, тоді піднімати всім пропорційно і так далі. То я хотіла, у нас дві хвилинки, я хотіла ще у вас запитати, от чому ви не підтримали закон про електронні держзакупівлі, але немає часу, Як це? Ми проголосували за. Голосували? Почекайте, я дивилася. Ні, уважно подивіться, ми голосували. Тоді перепрошую. Я ще є автором ряду закон про електронні закупівлі, я навіть виступав з цього приводу, закликав підтримати ці законопроекти, і попередньому скликанні був автором ряду законопроектів про електронні закупівлі, щоб які дають прозорість, ми знаємо цю тему, і ще попрацював в Комітеті економічної політики. Це тендерна біда дуже велика, це понад 300 мільярдів гривень щороку на тендерах закуповують. Якщо там суми відкатів більше 50 мільярдів, це ті кошти, які можна зекономити, направити на потреби людей. Добре, тоді ще раз перепрошую, дякую за таку ініціативу, але от хвилинка, хочу, щоб ви, ну, по-перше, побажали щось українцям перед Новим роком, і по-друге, от сказали мені, яку ви бачите Україну 25 грудня 2016 року? Я бажаю українцям позитивних змін, все ж таки достатку миру і любові в їхніх домівках, щоб якраз і новонароджений Христос, і Новий рік принесли нам нові здобутки, ну і радість, і перемоги. І саме основне, що ми, українці, врешті-решт відчули себе гідно, господарями на своїй богомданній землі, якими справжніми європейцями, які гідно почували себе і захищено, і вірили, і з впевненістю дивилися в майбутнє. Тому я всіх вітаю і бажаю всім добра і миру, любові. Дякую. Ми так само найкращі побажання прийміть від цієї нашої команди і від глядачів. Глядачам нагадаю, що Михайло Головко, народний депутат від Всеукраїнського об'єднання «Свобода», член Комітету з питань податкової та митної політики, був першим гостем студії. За кілька хвилин ми продовжимо. Приєднуйтесь.